Добрий день. Сьогодні з нами Яра. Вона служить у розвідувальному підрозділі морської піхоти. Добрий вечір. Добрий вечір. Яра, скажіть, а де ви зараз знаходитесь? Ну, на якому участку фронті? І ну, яка ситуація? Які ви завдання виконуєте зараз? Ми зараз знаходимося на Лиманському напрямку. Займаємося розвідкою, наш підрозділ тут займається. Також брав участь у звільненні одного з населених пунктів тут, на Лиманському напрямку. Моє головне завдання зараз – це кейсова евакуація з поля бою, перша поранених розвідників. Ось. Також можу виконувати за потреби, за наказом командира, як інші завдання. Бути пілотом дрону, коригувати, просто бути як звичайний солдат-розвідник, тобто йти. Тобто ви зараз знаходитесь на сході, правильно? Так, так. Це Лугансько-Донецький напрямок. Тобто межа, де перед дві області межують на півночі, ну і це за рікою Сіверський Донець на територіях, які ми оце зробили в жовтні щойно. А скажіть, як ви попали в армію, чи давно ви служите? Служу я із травня 2020 року, саме в морській піхоті. До того я була добровольцем-парамедиком добровольчого медичного батальйону госпітальєри. Там вже здобула перший свій досвід бойового медика, перша евакуація. От, з окопів була в мене там. А вже в 2020-му я спочатку пішла на контракт в один батальйон морської піхоти. Ось. Пізніше перевелася в розвідування. Ось. І останні, виходить, майже оце третій мій рік, тобто 2,5 роки, служу от в розвідувальній роті бойовим медиком взводу. Зрозуміло. А скажіть, що зараз на фронті відбувається? Тобто, чи наступають зараз росіяни активно? Так, на нашій ділянці йде активний рух в обох напрямках. Тобто, це ділянка, на якій ми намагаємося наступати, щоб наблизитись там до таких населених пунктів глобально, як там Кремінна, Рубіжне, Сватове, ну ось далі ось ця ділянка. До них ще далеко, але рухаємось. І так само росіяни намагаються забрати, звузити отут цей коридор біля ріки, тому що захопивши населені пункти десь вздовж на нашій ділянці, вони зможуть взяти в оточення Лиман або тобто тут активні штурмові дії в обох напрямках, де ми знаходимося на нашій ділянці. А скажіть, чи багато жертв серед цивільних, чи були втрати у вашому підрозділі? Так, відколи ми, це вже мій рік і шостий місяць на фронті, тобто нас не міняли, наш підрозділ з серпня 21-го року на ротації, нас не міняли ні разу, не вивозили тил. Ми були на дуже багатьох напрямках і, звичайно, за ці півтора року втрати в роти були. Ось, якщо так порівнювати, то найбільші були на початку війни, в березні і навесні. Влітку нам щастило, нашій роті. Ось. Це десятки, сотні людей? Десятки. Це десятки людей, тому що наш підрозділ, він не є великим, ну, наша рота, вона не є великою. Йдеться про десяток, про десятки, десятки людей, скажімо так. Осінь у нас була на цьому напрямку доволі така складна. Ось, і в нас є втрати. Ось, буквально пару тижнів тому у нас були втрати в одної групи розвідувальної, яка добре, успішно виконала завдання, але по дорозі назад потрапили під мінометний обстріл і загиблі, і поранені були. Ті, які давно служили, і ті, які щойно прийшли. А скажіть, чи є у вас зимова форма, тобто оснащення, чи достатньо зброї?
Так, із оснащенням у нас все чудово. Тобто ми отримали і штатне від ЗСУ, і окрім того, волонтери ну просто дуже багато всього привезли. Прям була можливість навіть обрати, що ми хочемо. Кожен собі міг по розміру обрати, що він хотів. Тобто із одягом, там генераторами чи з засобами обігріву зовсім ніяких проблем немає. Тобто забезпечення в нас зараз чудове. Порівняно з тим, що було в березні, це взагалі не визнано. А скажіть, які стосунки у вас у підрозділі і чи служать з вами там ще жінки? У моєму батальйоні, в нашому, в розвідувальному батальйоні, в цілому так, є жінки. Але у своїй роті, з нашій розвідувальній роті, я наразі одна. Це тільки жінка. Стосунки в нашій роті, стосунки чудові, тобто нам якось так пощастило, дуже такий хороший колектив від початку був, його багато кого вже з нами немає, але ті, хто залишилися, ми тримаємо таку міцну дружню атмосферу. Ось, служити тут абсолютно комфортно, і ті, хто з мобілізованих до нас приходять, теж це відзначають, що їм з нами дуже комфортно. Стосовно, якщо ви питаєте за стосунки між статями, в мене у цій роті були хіба що там міжособисті снітьорки, окремі, де є якісь чоловіки, такі традиційні, які там вважають, що жінці, в принципі, не місце в армії на війні, не місце там на бойових завданнях, але їх, на щастя, небагато, це в минулому. Зараз, після довгого пройденого бойового шляху, що мені вдалося пройти скрізь і ніде не відмовляючись від виконання завдання, я чудово з усіма спілкуюся, не відчуваю ніякої дискримінації, мене сприймають на рівних. А якщо говорити ще про дискримінацію на початку, трапляються такі типові чоловіки в армії, їх, на щастя, мені здається, не так вже багато, тобто в нас таке суспільство йде до цієї рівності, які хочуть бачити в тобі жінку. Ось ти приходиш і ти доводиш, що ти є фахівцем, тобто тебе не цікавить ніяка увага там, чоловіків до себе як до жінки, так? Тобто ти хочеш суто професійних стосунків і, можливо, приятельських, дружніх, але не більше. Вони хочуть бачити, що ти там жінка, щоб ти усміхала, щоб ти фліртувала, щоб ти казала, ох, ви ж мої воїни, а я ж така оце, давайте я вам щось приготую. Якоїсь такої матриці. Коли ти показуєш, що ти не є цим, ти не є обслуговуючим персоналом мужніх воїнів, а є з ними на рівні, когось це було, що ображало, зачіпало якось так. Але це були одиниці. А більшість, коли бачать, що ти робиш ту саму роботу, що й вони, тягаєш те саме, що й вони, ходиш так само, як вони, їздиш туди, де й вони, ти виконуєш свою функцію, до тебе ставляться на рівні. Тобто це абсолютна більшість, те, що я мала в підрозділі. І щодо бойових офіцерів і командування батальйону, я маю сказати, вони мене ніколи не дискримінували в цьому підрозділі. Завжди ставились до мене на рівних, як і до інших чоловіків. Слухайте, мені здається, що це така, скажімо, робота розвідниці, така складна, така небезпечна. Як ви взагалі з цим справляєтесь? Я намагаюся не думати про те, що може статися. Я один раз подумала, може статись таке, що ти підірвешся на мені. Ти взяла з собою турнікет на цей випадок, щоб на себе накинути, в тебе є там аптечка. Що може бути вогневий контакт з ворогом? Ти знаєш, якщо ворог чисельніший до тебе і ви бачите перевагу, ви мовчите і намагаєтеся бути незамітними. Якщо це ворог рівнозначний або менший за вас, ви можете вступити в бій, або як накаже командир. Ти собі проговорюєш будь-які сценарії, я говорю до того. Проговорила собі раз, що якщо попадеш в полон, вестимеш себе так, або приймеш рішення не попадати в полон, тоді ти поведеш себе так, то і так, то це.
коли ти йдеш безпосередньо, ти от, ну, там, чи чергуєш на спостережному посту, чи на тому ж кейсоваку, просто не думаєш. Не думаєш, спостерігаєш все по факту. Обстріл, ховалася в укриття, нема обстрілу, чекаєш, чекаєш команди. Отак, просто військові з часом вчаться все сприймати по факту. Зрозуміло. А скажіть, а як змінилася ситуація на фронті за ці 9 місяців? Ну, на початку, в березні, лютий березень були надзвичайно складні, тому що ми чекали перед 24 лютим, як буде відбуватися цей наступ, тому що здогадувалися, що він буде, вже були поінформовані, готувалися. Як вони будуть, що вони будуть іти групами заходити, брати, чи це. А це виявилися величезні довгі бронеколони техніки, які просто поїхали по основних дорогах. І війна першого місяця це були бої і зупинки оцих довгих колон рашистів. Далі в розмові я вам можу про них розповісти. Наша рота також брала участь на північ від Маріуполя в зупинці цих колон. Це було дуже складно, і ми мали набагато менші сили. Згодом, коли нам почали давати артилерію, арту іноземну, давати різні системи оборони, в першу чергу артилерійські системи оборони, то це почало міняти стиль війни. Ці бронеколони почали дуже швидко зупинятися, рашисти несли дуже великі втрати, неефективні втрати, і вони припинили цей стиль штурму нас довгими колонами, вони почали пробувати шукати слабинки у фронті і заходити або групами техніки, або піхотою, залежно від того, яка ділянка. І наступний етап війни – це така війна операцій з боку боків. От. І вже третій етап, це вже ми почали відбивати наші території, тому що навчились володіти обстановкою. От. Зараз на різних ділянках теж по-різному. Наприклад, під Бахмутом ідуть безпрецедентні окопні бої. Там Бахмут на Київ-Солодар і туди не знаю ту територію. Просто безпрецедентні окопні бої відбуваються. Ось штурми з обох боків в такому стилі Першої світової. На нашій ділянці теж штурми з обох боків, але через лісові відстані великі, там трошечки все інакше, і артилерія добре працює, зупиняє, може зупиняти рашистів. Тобто ще десь ще є якось інакше. Є вже стала лінія фронту, і вона вже навряд катастрофічно буде рухатися. А скажіть, яка у вас персональна мотивація? Тобто чому ви пішли на фронт? Ну, в 14-му році я була активним учасником Революції Гідності, Євромайдану. Тоді ми відстоювали Україну, нашу там можливість піти оцим демократичним європейським шляхом на Майдані, як громадський активіст. От, і коли Росія анексувала Крим і почала захоплювати Донецьк та Луганськ, і потім їх окупувала, я зрозуміла, що я також хочу приєднатися до цієї боротьби як солдат. Тобто, що це... Ну, я хотіла взяти участь в збройній боротьбі своєї держави за саму себе. От, але на той час я робила доньку якраз в 14-му році, якраз після революції. Ось, і мусила зачекати, поки вона трохи підросла. От, але коли вона підросла, війна все ще тривала. Тому що і так вийшло, що я приєдналася до армії на... Виходить, п'ятий рік війни. Слухайте, ну ви така дуже смілива жінка. А скажіть, ну, можете писати таку найнебезпечнішу ситуацію, що з вами траплялася на фронті? А так.
Це була середина, від середини, початок березня. Початок березня нашу роту відправили на підсилення в Маріуполь. Тобто наша задача була спочатку зайти в Маріуполь на підсилення інших підрозділів морської піхоти, які були там. Однак на той момент, коли ми туди добралися до рогівки Нікольського, сів на північ від Маріуполя і мали зайти, кільце вже замкнулося, тобто росіяни його повністю оточили, навколо міста курсували колони, і ми зустріли бої з цими колонами в селах на північ від Маріуполя. І ось моя найнебезпечніша ситуація була в селі Звітятівка, коли ми тримали там оборону тиждень. Приблизно щодня нас гатили там, відбили два штурми цих колон у селі, перший і другий. Нас гатили там градами, танками, всім чим є, рівняли Тесовор заміж нами. І ось на третій штурм на нас пішли, якраз колона виїхала, на де стояла наша позиція. Ось, за 5 хвилин бою в нас було троє поранених, один загиблий. От. Це тільки на нашій позиції, на інших були також втрати. І це ось був той випадок, коли мені доводилося там стріляти. Ми стріляли з усього, що в нас було. Автомати, РПГ, лави в колоні. Ось. Тобто мені доводилося стріляти і мотати одного пораненого там з пораненням щоку, другого із осколками в ногах, і третього з простреленою головою. От, і що найскладніше, оскільки на нас дуже стрімко наступали великими силами, в нас не прикривала ні артилерія, нічого, ми відстріляли майже в СВК, нам треба було йти, не забравши тіла на забитку. Це було для мене найскладніше. І найнебезпечніше, мабуть, дуже. Але ми зуміли втримати оборону на наступному рубежі від Печатівки Євгенії. А скажіть, ну, тобто, чи чекають вас вдома, як сім'я ставиться до вашої роботи? Дочка, вона зараз в іншій країні. Дуже чекаю, щоб після контракту знову з нею бути разом. Ось і вона чекає, вона мене підтримує. А скільки років? Це 8 років. 8 років вона ходить в школу. От. Дуже добре розуміє, що відбувається, розуміє, що Росія почала проти нас повномасштабну війну. Батьки ставляться схвально. Від початку ставилися схвально до мого голосу. А бувають у вас відпустки, тобто чи ви там, ну, маєте змогу поїхати побачити? Так, я мала такі відпустки за всі ці півтора роки майже, 10 днів відпустки. В одну бачила дочку, в іншу, на жаль, ні, бо вона в іншій країні, я туди не можу. Ну і я думаю, що з часом, можливо, буде більше часу відпочити, але зараз ми повинні зібратися і дотиснути. Ну, дуже дякую вам за це інтерв'ю. Да, і дякую за вашу роботу. Дякую за вашу роботу також.